Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 6 січня 2023 року, а в Україні уже 317-й день великої повномасштабної війни, яку російський злодій і вбивця приніс на українську землю. Знову палає українська земля, палають міста і села. По всій лінії фронту йдуть дуже тяжкі бої. Як і в попередні дні, епіцентром цієї військової дії, цієї військового зіткнення є наша Донеччина і наша Луганщина. Біля Бахмуту і Авдіївки йдуть дуже тяжкі запеклі бої. Ворог намагається нищити усе, до чого дотягається його вбивча рука. Знову тяжкі обстріли були на Сумщині, Харківщині, на нашому Запоріжжі, Дніпропетровщині. Знову росіяни вдарили по центру Херсону, де на місці загинув 20-річний хлопець, якого вже не вдалося врятувати. Таке відчуття, що ворог методично знищує все, що має яку-небудь культурну цінність. А коли якийсь музей чи інша культурна цінність потрапляє на окуповану територію, відразу її грабують і вивозять. Відповідно до даних Міністерства культури, на сьогодні ми знаємо, що зруйновано 1189 закладів культури в Україні. З них близько 400 бібліотек, 54 мистецькі центри освіти і виховання, близько 9 театрів і філармоній. Таке відчуття, що справді окупант несе з собою знищення усього, що здатна витворити людська цивілізація. Все те, що показує висоту людського духа, сьогодні стає об'єктом нападу, об'єктом атаки і знищення. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що ми живі. І що ми можемо крок за кроком зближатися до цього свята Різдва Христового, яке завтра будемо святкувати в Україні разом із нашими православними братами. Сьогодні є день навечір'я Різдва Христового. І запрошую вас роздумати, розкрити для себе ще один символ, ще одну грань Різдва Христового, для того, щоб справді можна було в повній пережити цю непересічну подію, до якої уже завтра ми усіх вас запрошуємо. Сьогодні все зарухалося. Мудреці вже прийшли до Єрусалиму. Сьогодні уже Йосиф і Марія стукають до воріт, до дверей, домів і заїздів у Вифлеємі. Сьогодні Господь Бог стукає до тебе. До тебе і до мене, брати і сестру. І тому сьогодні я би хотів з вами роздумати над символом слова. Ми так часто чуємо те слово. В сьогоднішньому світі, можливо, слово найменше важить. Ми бачимо, як в тих днях навіть слово про Різдво намагаються зманіпулювати і використати з військовою метою проти України. Слово про різдвяне перемир'я хочуть використати, щоб обманути українців і цей день перетворити на день перекидання щонайменше тисячі нових військових на територію України для подальших вбивств. Слово в сьогоднішньому інформаційному світі
так мало важить, так воно є зневажене, знецінене. Ми часом перебуваємо перед цілим потоком, словесним потоком різного роду інформації і вже не здатні її сприймати. Але нам на вечір'я Різдва Христового каже Господь, каже Євангеліст Йоанн, «Слово стало тілом і оселилося між нами». У Священному Писанні слово означає не тільки якусь інформацію, яку ми переказуємо один одному. Слово – це є сила, яка виходить з уст людини, але перш за все з уст Божих. Каже нам апостол Яків, що людина має здати звіт на страшному суді за кожне слово, яке вийшло з її уст. Коли людина благословляє, з її уст виходить сила, яка будує, яка зціляє, яка розвиває. Навіть коли ми після побажання всякого добра і благословення закриваємо уста, та сила продовжує діяти. Подібно із прокляттям. Коли хтось проклинає, випускає із своїх уст руйнівного демона, який нищить усе. Усе, що Бог створив, повертає назад до хаосу. Навіть коли той, хто проклинає, вже закриває уста, та руйнівна сила продовжує нищити і вбивати. Але словом з великої букви Священне Писання називає Божого Сина. Другу Божу особу, яка стає тілом. Те Боже Слово, Господь Бог наш Ісус Христос, є Божим Словом Отця до людей. В Своєму Сині наш Небесний Бог, Отець і Сотворитель передає нам якусь справді глибоку силу для того, щоб відбудувати нас, зруйнованих гріхом. Силу, яка сильніша за смерть. Пригадаємо собі нашого безсмертного Шевченка Тараса, який говорив, ну що здавалося б слова? Слова і голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова йдуть між люди. Слово, Слово Боже, Бог, який стає людиною, приходить до нас у цей вечір. Сам Він не напише жодного слова. Бо Він, Господь Ісус Христос, є Словом з великої букви, живим, унікальним, змістовним. Словом Божим, творчою силою, що воплочується в людську історію, культуру, людські переживання і болі. Він, цей новонароджений Спаситель, це дитятко Ісус, є словом, яке зазвучало серед людської самовпевненості, велемовності, в осерді мовчазного людського відчаю перед обличчям янчання від стогону серця, як каже нам Псалом 37. Ісус промовлятиме до людей людською мовою. І тоді слово, Слово Боже перетвориться, втілиться в людські слова. Свято Різдва щорічно запевняє нас у тому, що Слово, Слово Боже, живе і діяльне, постійно воплочується в нашу історію, в наше життя. З особливою гостротою ця істина звучить на тлі сьогодення. Слово воплочується навіть в наш інформаційний, цифровий, як ми кажемо, світ, який багато знає, чує, бачить, і з кожним роком знатиме і чутиме, і бачитиме більше. А так важливо в тому гаморі пустослів'я знайти
Слово Боже, повне творчої, спасаючої, рятуючої сили. Тої сили, яка враз нас може стрепенути, надати нам здатності вистояти. Слово, яке зціляє. Сьогодні це Слово Боже, як ніколи нам потрібне. Бо часом, коли ми слухаємо різного роду виду пропаганду, вона в нас щось краде. Один із способів, як розрізнити якусь інформаційну атаку на нас, це є сам факт, що ці слова, так звані, намагаються в нас щось вкрасти. Намагаються там навіяти страх, гнів, збудити до якоїсь термінової, нагальної дії. А Боже Слово нам дає, нас підіймає, приносить нам світло істини і небесний мир. Тому ми можемо сказати, що справжніми відкривачами нашого часу будуть ті, хто знайде слово з великої букви. Слово, щоб надати сенсу, розрадити, потішити, виразити любов і ніжність, вказати шлях і вселити впевненість. Нам так сьогодні потрібно Божого Слова для надії. Для надії на перемогу життя над смертю, на перемогу України над її несправедливим нападником. Далеко не всі розуміють, що знайшовши таке слово, вони насправді зустріли в той момент слово, яке було на початку, як каже нам Священне Писання. Слово, яким постало все, як каже нам Євангеліст Йоанн. Те слово, яке в Різдві оселяється між нами. Але в цьому не буде нічого страшного. Слово ж, народившись в убогому вертепі, не поширює якоїсь інформації про цю подію. Можливо, найважливішу подію в історії людства. Подію, яка не закриває рота сильним світу цього, не намагається когось перекричати, заглушити метушню великого міста Єрусалиму. Слово, як і кожне новонароджене маля, лепетало на руках у матері. І те Боже Слово сьогодні своїми дитячими ручками хоче обійняти кожного з нас. У цей різдвяний вечір ми зараз будемо готуватися, щоб засісти до різдвяної вечері, щоб заколядувати. І завжди наші колядки, наші відвідини з колядою наших сусідів, рідних, близьких, закінчуються новорічними побажаннями. Нам так важливо вимовити наше слово побажання і благословення всякого гаразду, добра для наших родин, для нашого народу, для нашої батьківщини. Побажати один одному многая і благая літа у цей різдвяний час. Тому ми сьогодні просимо, Боже, благослови Україну. Подаруй нам світло і свято Твого Різдва. Твоїм словом збудуй нас, потіш нас, зціли наші рани. Твоїм словом надай сили, мужності, відваги протистояти всякому злу нашим воїнам на фронті. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!